гарне свято зустрічає. В залі будемо виступати, красуню осінь привітати. Лунає музика, тату, радіє всі малята. Сьогодні зустрічаємо разом осіннє свято. На осіннє свято радісно зустрічати. Осіна сумиро, осінь будемо витати. Молодець. Чекає снег, як рівня в ній, пара, пара, пара.
Thank you.
є багато? Так! Урожай у мене багатий? Так! А треба його вже зібрати? Так! А хто про урожай розповість на мішики? А ну, я зараз, Сашенька, Москаленко, виходимо. Родили овочі гарненькі, і корисні, і смачненькі. Народилися на грядках, для дорослих, для малят. Помідори і квасолі, і баваз на параболі, і капуста, і буля, овочі на різні смачні. Тільки сонечко ласка, пролетяли з дерева, тоді жили надавав, і волок. Зивали все витерли всі стали. Молодці, їхні добрати, бо зай будемо співати. Молодці. Підходимо, хлопці, хлопці, сюди. Стаємо, всі за ручки брали, за ручки. За ручки брали. Так, за ручки. За ручки. Саша, мама, тобі не кажа. Взяли за ручки. Пішли. Починай. А де наші палочки?
китайські. Дітки, давайте ми зділимось на дві команди. Одна команда буде варити борщ і зовичі, а друга команда компоти з фрукти. Яка команда швидше зварить штраф, та й переможе. Давайте нагодуємося. А з чого ми зварюємо борщик? Із овочів. Так, ми беремо тільки овочі по одному. А ми варимо фрукти. Ось цю корзиночку залив, так? Приготувалися? А батьки вболівають. Так, то швидше. Кричить борщ, а там кричить компот. А, за своїх. Приготувалися? Рахуємо. Один, два, три і рух почнемо. Thank you.
смачненькі, солоденькі, червоненькі. Ось, у кошику вони, а мені вже час іти. Через рік прийду на свято. До побачення, малята! Прийшла пора. Бажаємо усім присутнім здоров'я, щастя і добра. І до нових зустрічей!